чуєте? Як чутно мене? Вас чудово чуємо. Я чую добре. Все, тоді починаємо. От тільки що подивилися, як тероборона наша готується зустрічати, скажімо так, можливих диверсантів з Білорусі. Знаємо ми, що Лукашенко нове командування оголосив у бік України. Оголосив також, тренування проводяться військові, зокрема. Як ви вважаєте, наскільки збільшилася або знизилася можливість ескалації з боку Білорусі? Чи дотис Путін Лукашенка, аби той вступив у війну? Дивіться. Навіть якщо армія Білорусі вступить у війну, Білорусь не має настільки потужну армію, щоб це кардинально вирішило стратегічні задачі. На мою особисту приватну думку, вона може відрізнятися від думки інших там фахівців або командування, вони проводять ці провокативні дії біля наших кордонів в першу чергу для того, щоб зв'язати нашу групіровку військ, щоб ми не могли звідти забрати наші підрозділи, зокрема тероборони і інші підрозділи, щоб вони там знаходилися, очікуючи можливу загрозу, і не відправилися на схід, де зараз ідуть запеклі бої. Тому мені здається, що це більше дії отакі провокативні для скування нашої групіровки військ біля кордонів Білорусі, щоб ми постійно з цього приводу нервували і опасалися. Якщо не війська безпосередньо, ДРГ, до прикладу, можуть зайти з Білорусі? Ну, можуть зайти хто завгодно, але ви ж розумієте, що Російська Федерація не спромоглася окупувати Тернопільщину і Харківщину, і Сумщину, використовуючи регулярні війська, найманців і цілі батальйонні тактичні групи. Тому, якщо зайдуть якісь ДРГ, я думаю, що їх і так в Україні зараз багато всередині. Я впевнений, що всі ті групіровки, які Російська Федерація закидала, про що, до речі, були відповідні звіти ще до війни, вони нікуди не ділися, вони тут залишилися або законсервовані, або виконують якусь підривну діяльність досі. Тому плюс, там, якщо зайде ще плюс 10, 20, 30, 100 диверсійних груп, це навряд чи вирішить стратегічні задачі Російської Федерації. Пане Мирославе, щоб ми вас ліпше бачили, чи могли б буквально трохи камеру підняти вище? Так, набагато краще. Дякую вам. От, зокрема, з півночі на схід. Росія тисне на Сєвєродонецьк, але Україна зберігає контроль, розвідка британська повідомляє. Сухопутні війська російські продовжують спроби оточити Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Недавно захопили кілька сіл на цьому напрямку, зокрема, на північний захід від Попасної, але українські сили продовжують зберігати контроль. Говоримо ми зараз, от пані Ганна Маляр говорила, що ледь не пік зараз воєнних дій, важка ситуація, гаряча. Як ви особисто бачите ситуацію на Донбасі, зокрема, у Сєвєродонецьку? Пане Мирославе, чи чуєте нас? Спочатку, я вас чую. Ви чуєте мене? Да, продовжуйте. Ви чуєте? Так, очевидно, що Російська Федерація, яка понесла великі втрати і не спромоглася досягнути своїх цілей в лютому-березні місяці цього року, вони перейшли до іншої тактики. А саме, вони тепер вирішили не захоплювати одразу все, так, і одномоментно, а брати, окуповувати частково, частинами. Зараз у них все зосереджено на Луганській області. Вони там дуже сильно потужну групіровку завели. І це їм дає можливість, по-перше, мати ліпшу логістику, ніж вони мали до цього. Сконцентрувати на одному напрямку всі сили та засоби, війська. Сконцентрувати, мати кучність вогню, да, з артилерійського. І вони, я так розумію, що сподіваються, захопивши Луганську область і вийшовши на адмінкордони, чи на максимальну дальність, от яку вони зможуть, потім вони перенесуться на інші частини України. Це може бути Донецька область, південь України, де вони теж зараз зосереджують свою військову групіровку і окопуються, не ведуть активних наступальних дій, тому що, скоріш за все, зараз зайняті от саме Луганською областю. Це
Хмельницькому, Січанському тощо. От. Якщо їм вдасться, то, ну, звичайно, бойові дії перенесуться на іншу частину України. От. Якщо не вдасться? Ми маємо навати більш активні. Ну, якщо не вдасться, це буде означати, що Російська Федерація понесла повну поразку, от, великі втрати, і вони будуть намагатися отримати оперативну паузу, можливо, вивести Україну на якісь там ефективні мирні перемовини, аби в цей час поновити боєздатність своїх підрозділів і доукомплектувати їх, перегрупувати. От. Але я не вірю в те, що навіть якщо зараз ми їх виб'ємо з Луганської області, а рано чи пізно це станеться, що Російська Федерація відмовиться від своїх загарбницьких планів. І вони не відмовляться. За будь-яких умов, ну, ми вже знаємо сценарії, за якими Росія воювала попередні роки, не тільки в Сирії, а в Чечні, наприклад. Там була схожа ситуація, коли вони програли першу кампанію, потім взяли паузу в декілька років, от, при цьому зайнявши вигідні для себе плацдарми про російській частині Чечні, де можна було спиратися на місцеве населення. Так само проводили там чистки фільтраційні, ці всі табори, да, нищили населення. І потім була друга чеченська кампанія, яку росіяни теж програли, але вони досягли головного. Вони досягли нищення інфраструктури Чечні і спромоглися привести лояльне до Кремля політичне керівництво у вигляді клану Кадирова. Тобто Росія байдуже, скільки її солдат загине, їм важливо отримати в першу чергу політичну перемогу. Розумієте? От вони це намагаються зробити. От, до речі, пан Олександр Стрюк, глава Сєвєродонецької ВЦА, повідомляє, що майже дві треті по периметру міста зайняті ворогом, і Сєвєродонецьк знаходиться у жорсткій обороні. Як вберегти місто від сценарію другого Маріуполя? На жаль, ніяк ви його не збережете в такій ситуації. От, це або якщо тільки покинуть місто або росіяни, або Збройні Сили України, і, ну, розумієте, на це навряд чи хтось зараз піде. Це складна ситуація. Ну, треба розуміти, що тактику, яку обрали росіяни в Маріуполі, це в принципі тактика, яку вони збираються використовувати для всієї України. Це нищення повністю міста, інфраструктури, створення гуманітарної катастрофи, десятки тисяч загиблих серед мирного населення. От. А потім на ці території, якщо вдається їх окупувати тимчасово, ставиться якась лояльна до Кремля адміністрація, от, яка буде там робити вигляд, що вони там є законною владою. Ну, таким же було у нас і в Донецьку, і в Луганську, і я ж кажу, така сама ситуація була в Абхазії в 93-му році, в Осетії, це саме було в Чечні. От, і зараз просто ми бачимо цю тактику в Україні. Єдине, що відрізняє нашу ситуацію від Грузії, від війни в Грузії, від війни в Чечні, в тому, що у нас потужні збройні сили України, і ми завдяки тому, що є сучасні засоби там на зразок інтернету, ми отримали підтримку всього світу, в першу чергу громадянського суспільства світового, тому що всі ці злочини Росії, вони були зняті і показані фактично в прямому ефірі. От, якщо в Чечні їм вдавалося обманювати і розповідати про те, що там фашисти, терористи, то з України вже так не виходить, тому що злочини Росії бачили саме громадяни інших стран, саме суспільства. Там, те, що політики знали про злочини Росії і навіть хотіли позакривати очі, я маю на увазі іноземні керівники, це зрозуміло. Але саме те, що люди, виборці Сполучених Штатів Америки,
Німеччини, Польщі, Угорщини навіть, Франції, вони тиснуть тепер на своїх політиків з вимогою надати допомогу Україні. В результаті громадська думка світу, світова, на боці України. І оце кардинально різнить нашу ситуацію від тих війн, які Росія провадила в минулі роки. Тобто у нас є потужні збройні сили, у нас є зброя власного виробництва, яка кардинально допомогла стримати російську навалу саме в перші місяці, от і дала можливість дочекатися політичних рішень по ленд-лізу, по наданню нам інших видів сучасного озброєння вже з боку Заходу і завозу боєприпасів. Тобто це ну, і дає нам шанс, надію і віру в те, що в результаті ми переможемо. От, до речі, щодо зброї від наших партнерів, як ви вважаєте, чи передадуть врешті МЛРС, зокрема, про які президент Володимир Зеленський чимало говорив і просив у Заходу? CNN писало, що нібито Білий Дім уже планує наступного тижня це питання обговорювати і, можливо, навіть передавати вже МЛРС. От ваша думка з цього приводу? Після ленд-лізу я впевнений, що рано чи пізно ми отримуємо все, що нам необхідно, але питання ж в іншому. Це каже МРЛС. Та ми, нам зараз терміново автівки потрібні, вантажівки потрібні, транспортні засоби для везення особового складу, щоб вони не на шкільних автобусах їздили, а на броньованій техніці. Нам потрібні броньовані легкові автомобілі. Нам потрібні, розумієте, тобто такі, нам потрібні безпілотні апарати, які дали можливість нашій артилерії бачити. От, наші розвідці бачити. От. А вже казати про такі більш потужні засоби, про системи, ми це все отримаємо рано чи пізно. Це ж питання тільки часу, розумієте? По-перше, доставка. Сполучені Штати Америки доставляють нам зараз нове озброєння водою, морем. Це декілька тижнів, щоб вони прийшли в Європу, потрібно, ці кораблі воєнні. Далі з Європи ще тиждень треба доставити це все до України. Потім потрібно, щоб розрахунки, які будуть, або оператори, які будуть керувати цим озброєнням, пройшли відповідну підготовку. Потрібно налагодити логістику ЗІПів, логістику, ну, ремонт тих частин, які, ну, тих того озброєння, яке приходить зі зберігання. Воно ж теж приходить не найновіше, щоб ви розуміли. Да, воно порівняно з українським новітнє, але по факту це зброя зі складів зберігання. От його треба приводити до бойового стану. Ну, це цілий процес. Тому коли ми отримуємо дійсно достатні кількості всього необхідного, це може пройти не один місяць, розумієте? А у нас ми маємо ставити собі завжди запитання, а ми маємо цей 1-2 місяці? От, враховуючи ту ситуацію, яку ми бачимо в Луганській області, в Маріуполі, те, що було, і так далі. Пане Мирославе, щоб закрити тему. Це складні питання, треба розуміти, що див не буває, розумієте? У нас єдине диво – це Збройні Сили України. І єдине, на кого треба розраховувати в першу чергу, це на власні сили, на Збройні Сили. Ну, тут з вами не посперечаюсь, звичайно. От, аби завершити ситуацію так на Донбасі, 95% окуповано Луганщини, про це пан Гайдай говорив. Наскільки це стратегічний успіх для росіян? Розуміємо, що на оперативно-тактичному рівні вони можуть подавати це як шалений якийсь прорив, шалене досягнення. Але от на глобальному, стратегічному рівні? Дивіться, я не бачу успіху. Ну, ви зрозумієте. Російська Федерація всі останні роки розповідала всьому світові, що вони, якщо потрібно, дійдуть до Берліну, захоплять Польщу, Україну захоплять за 2-3 дні, що в них найпотужніша армія в світі. І в результаті що? В результаті вони отримали шалену поразку під Києвом, Сумами, під іншими містами, під Кривим Рогом, Дніпром. Тобто розбито міф про непереможну російську армію. Це перше. Це поразка, від якої Росія не зможе ніяк нікуди подітися. Всі бачили, що російська зброя не є сучасною, не є ефективною, що навіть їхнє ракетне озброєння вони можуть стріляти по стратегічним об'єктам і іноді не потрапляти,
що воно не високоточне. Ми бачили ці танки з табуретками, і це ж бачать всі покупці зброї світу. І тепер стане питання, чи захоче Індія купувати зброю Росії, чи захочуть інші держави, яким Росія продавала зброю, купувати. Тобто це вже, знаєте, ми нанесли їм дуже потужну репутаційну поразку. От. Потім Росія зараз вже має втрати в особовому складі більше, ніж Радянський Союз за 15 років в Чечні. Майже 30 тисяч. В Афганістані. Так, в Афганістані. Вже майже 30 тисяч загинуло. В Афганістані загинуло менше за 15 років. І це все робить Збройні Сили України, про яких вони в своїх пропагандистських сюжетах розповідали, що у нас армія немотивована, слабка, що нічого не вміє. Так, да, у нас менше танків, менше снарядів, але у нас мотивовані люди, от, які, ви бачили, як в Мелітополі цивільні з голими руками зупиняли танки. Вже не кажучи про територіальну оборону, яка займає позицію там з автоматами в окопах, от, і стримує, героїчно стримує росіян. Так, да, ми несемо втрати, але ми наносимо втрати росіянам. Тому... Сказати, що вони отримують якусь стратегічну поразку, вони з чого зараз перекинулись на Луганську область? Тому що вони зрозуміли, що ті задачі, які вони собі ставили в перший місяць війни, вони жодної не змогли досягнути. Це вимушу, це Збройні Сили України змусили росіян свої апетити дещо занизити. Ну, от. І це теж це поразки. Це, розумієте, як би вони там в своїх пропагандистських сюжетах це не перепідносили, це бачать і громадяни Росії, і громадяни інших країн. І скоро ви побачите, коли перетне позначка загиблих російських військових там 50 тисяч, 100 тисяч, а якщо війна не припиниться, це рано-пізно чи буде. Тим більше, що ми отримуємо нове озброєння, потроху, але отримуємо. То підуть ці гроби і стане питання, навіщо це взагалі було все? От навіщо вони все це влаштували? Щоб що? Показали, наскільки вони жалюгідні, наскільки вони там безпринципні, що це армія мародерів, гвалтівників, там алкоголіків, що їхня зброя не найсильніша в світі. Вони при цьому отримують зараз тільки трупи своїх солдатів, санкції. Економічний, сьогодні обвалилися акції багатьох компаній Російської Федерації на московській біржі, сьогодні скачок долара був. Тобто вони отримали всюди негативний результат. Ну і накрадоване майно, яке вони з України там потім надсилають. Ну, так, там унітази вони у нас покрали. Так от питання, навіщо? Це ж говорить, це рано чи пізно приведе в Росії до політичної кризи. Рано чи пізно приведе. Пане Мирославе, ну, нам така розвиток подій таки лише на руку на території Росії. Я щодо півдня ще хочу. Да, Російська Федерація, як остання імперія, да, от, як продовження Російської імперії, Радянського Союзу, вона має розвалитися. Поки цей гнійник не розвалиться на маленькі національні держави, на невеликі держави Кавказу, Дальнього Сходу, то це буде постійна загроза війни і якихось проблем світових. Тому зараз фактично світ вирішує руками українських збройних сил України світову проблему з цим карликом і не до імперії. Пане Мирославе, щодо півдня ще хочу запитати у вас. От, зокрема, я зачитую інформацію про обстріли Запоріжжя. Частина Запорізької області окупована, ми знаємо. Чи буде великий наступ на Запоріжжя? Як ви вважаєте, чи намагатимуться росіяни просуватися з півдня от у центр і Запоріжжя, Дніпро, хто ще може опинитися під вогнем? Це залежить від багатьох факторів. Це буде залежати від наявності в Україні того тих видів озброєння, які ми з вами обговорювали. Б. Наскільки успішно вони зможуть закріпитися в Луганській області і організувати там оборону від можливих контрнаступів Збройних сил України. Тому що їм потрібно перегруповувати всі ті сили, що зараз в Луганській області, перекидати на той напрямок. Тому вони зараз вже третій ешелон оборони роблять саме на півдні країни, окопуються, накопичують свої логістичні спроможності, накопичують авіацію там в районі Крима,
вертольоти і потроху стягують. Але допоки не вирішиться питання з Сєвєродонецьком, я сумніваюся, що будуть якісь великі наступи. У них теж проблеми з мобресурсом, з технікою. Ми бачимо, що вони вже почали танки старого зразка розконсервовувати, які не гідні, і перекидати ремонтні батальйони до кордону з Україною для того, щоб вже тут робити відновлення цієї техніки. У них теж, у них багато проблем, розумієте? Тому від всього цього і буде залежати, коли і як буде, і чи буде цей наступ. Але те, що плани у них є, і те, що вони хочуть захопити Донецьку, Луганську область, весь південь, закріпитися, і потім взяти оперативну паузу, аби накопичити сили для вже наступальних дій в майбутньому, там, на Київ, та, на інші області України, то це правда, це зрозуміло. Нікуди вони свої плани не поміняли. Пане Мирославе, дійсно зрозуміло. Я дякую вам за розмову цю, за те, що пояснили, що ж відбувається на фронтах. Віримо у нашу перемогу, віримо у Збройні Сили. Мирослав Гай, військовий і громадський діяч, був із нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо. Близько 70 тіл загиблих.